Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Як повідомила заступник директора Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги Світлана Вус, сьогодні прооперували 35-річну жінку, яка отримала опіки через загорання високовольтного кабеля на вулиці Ломоносова у Тернополі. У неї уражено 54,5% шкірних покривів. Пацієнтці провели некректомію і ксенодермопластику. За словами Світлани Вус, після проведеної операції, яку провів професор Володимир Бігуняк, пацієнтка до ранку перебуватиме у стані медикаментозної коми. Оперативне втручання їй надали у повному обсязі. Ще одного потерпілого 61-річного чоловіка, у якого уражено 12% шкірних покривів, зараз оперують. Медики роблять усе, щоб стабілізувати його стан. Зазначу, вчора близько 22 години світло на вулиці Ломоносова, яке зникло внаслідок вибуху, відімкнули. За словами очевидця події Орести Сенек, на місці працював електрик. Ми зателефонували до директора міських електромереж Мирослава Синенького, аби дізнатися причину замикання і вибуху високовольтного кабеля. Начальник електромереж Тернопільського району Мирослав Синенький повідомив, вибух по вулиці Ломоносова, 31, стався через те, що забудівник, який будує там котедж, пошкодив високовольтний кабель на 10 тисяч вольт, який був закопаний у землі. Оголений кабель спричинив коротке замикання. Забудівник, який будує там котедж, підірвав кабель. Якраз сталося то відключення повністю. Нічого, ніхто нічого не знає, без ніякого відома, ніхто нікого не поставив до відома. І так і сталося тоді. Воно буквально йде десь порядка 2,5, то може майже 3 метри біля самої дороги. Там тротуара немає. А він почав там благоустрій, почав копати, копав, бачив, що цегла є, кабель є. І люди, сусіди попереджали його. Не копай, бо тоді є кабель високовольтний. А включили, а то короткий двохфазний, воно просто вистрілило вогнем. Тож 10 тисяч вольт. Знаєте, коротке замикання. Це фази 0 або 2 фази разом. Ми всіх заживили, але по кульцевій схемі. А то поки що ми рухати не будемо. Бо це питання серйозне. Якщо ми швиденько його закопали, відновили, значить десь тут щось ми відчуваємо знову за собою. За словами речника Нацполіції Тернопільщини Андрія Василика, слідчі шукають винних у вибуху високовольтного кабеля на вулиці Ломоносова, 31. Розпочато кримінальне провадження. 12 серпня о 20:30 до чергової частини Тернопільського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Ломоносова на території новобудови сталося замикання електричного кабелю. За словами очевидців, спочатку відбувся спалах і на вулиці зникло світло. Люди повідомили у поліцію, але нехтуючи безпекою, самостійно взялися з'ясовувати причину закорочення. Співробітники РЕМУ відімкнули на ділянці замикання електроенергію. Місце події забезпечене зараз охороною. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань і кваліфіковано частиною першою статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою на виробництві або будь-якому підприємству, особу, яка зобов'язана їх дотримувати, якщо це порушення створило загрозу загибелі людей чи настання інших тяжких наслідків або заподіяло шкоду здоров'ю потерпілого. І зараз проводиться перевірка. Слідчі будуть встановлювати, хто власник, хто проводив ремонтні роботи, чому так сталося, що там ті дроти були наверху. Це все буде слідство встановлювати. Зараз ми поки що не можемо більше нічого. Зазначу, високовольтний кабель вибухнув вчора на вулиці Ломоносова, 31, близько 21 години. За словами очевидця події Михайла Кави, вибух лунав двічі. Відпочивав, лежав на дивані, дивився телевізор. Нараз такий звук, ніби бомба впала. Світліше з телевізор пішов, ярше працювати. Спрацювала сигналізація в машині, яка ніколи не працювала. Дивимося той кабель, що розірваний ніби на двоє, там бачите, одна частина і друга. Розірвався. Ну, всі на цілій вулиці пропало світло. Визвали поліцію, щоб зафіксувала випадок, бо то люди ходять, діти граються, неділя йдуть. Одна дівчина йшла з пацаном з парку, вона так настрашилася, що під тим забором хвилин 15, та вон сиділи, аж не отрасло, настрашилася. Ну, ми думаємо, вже все, ну, треба визивати електриків, кого хай устраняють, і неполадки. Ми того стояли, воно ні з того, ні з сього, ота фігня. Вже поліція стояла теж коло них. Вони одразу не повірили, що таке воно. Як вмастило ще раз, того стояла дівчина,
Та дуга пішла на нею і ще на одного сусіда, і на цю Рисю, сусідку. Що коротше, та дівчина на ній платтях в моменті все загорілося. Вона в чому мама родила, бігла обгорена додому. Той Олег йому плечі так спина зв'язували, швидку забрала. Внаслідок загоряння кабеля у жінки, яка живе навпроти будинку Ломоносова, 31, Орести Сеник, зайнялося волосся. Тут десь було пів дев'ятої вечора. Я дивилася телевізор, у мене якраз там диванчик і телевізор. От, а тут раптово вогонь такий, що я думала, що мені хата зривається. О, і в хаті такий, аж мене на дивані та як током. Або в мене вікно було чуть-чуть привідкрите. О, і я дуже настрашилась. І раптово світло та як погасло. І той вогонь погас. Я вибігаю на двір, на поріг, дивлюся. Тут тільки жевріє той кабель. О. Та я до хати вернулася, світла нема. Я вийшла на вулицю, тут же люди почали збиратися, і ми що таке, в кожного немає світла. Світло повибивало, що сталося. Я їм розказую, що то таке полум'я було. Вони чули шум і звук, але не бачили того полум'я, бо їм були по хатах. Ми визивали електриків, щоб тут вони щось зробили. До підстанції не годин було додзвонитися до електриків, визвали поліцію. Поліція приїхала швидко, десь хвилин 10. О, вони приїхали, вони визвали електриків. Разом з ними підійшли. Подивіться, тут раптово знов вибух. О, мене кинуло аж сюди на траву. Я впала, мені пів голови таке волосся обгоріло, то я зараз в густині. А жіночка тут, то її плаття видно було з шовку таке, то все на ній горіло. Всі гасили, воно все горіло на ній. Лишилися самі рубчики від плаття. І тут вона відбігла і так потім приїхала, скоро її забрала. І мужчина ще один також, йому спина згоріла. Ми намагалися з'ясувати у міській раді, хто є власником земельної ділянки, де стався вибух. Прес-секретар міськради Мар'яна Зварич сказала, що відповідь нам дадуть після того, як ми скеруємо запит. Поліцейські встановили особу пілота, який 10 серпня загинув під час падіння літака у Борщівському районі, повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Це житель Кіровоградської області 1988 року народження. За словами Андрія Василика, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 281 Кримінального кодексу «Порушення правил повітряних польотів». Зазначу, 10 серпня о 22:40 поблизу села Панівці Борщівського району у полі розбився модельтаплан. Нам вдалося отримати відео із місця подій. Автор відео не захотів оприлюднювати свого прізвища через те, що боявся за свою безпеку. Ну, то тут знаєте, скільки ящиків, дивіться. Ще, може, є добрі якісь. Розверніть їм, розверніть. 11 серпня ми зателефонували до голови сільської ради села Панівці Івана Мукомели. За його словами, уламки літака і тіло загиблого забрали близько 6 години ранку того дня. Він прибув на місце події, коли пожежу у літаку вже погасили. Чоловік розповів про аварію таке. Побачили той зрив і машинами, і хлопці, і старші до приїзду пожежних. Перед тим ще розказували, що якась машина під'їхала, Volkswagen B5. Пішка накинув капішон, обійшов кругом, подивився. Соловцю сказав, слухайте, хлопчика, дайте вогнегаз, яка може має ту машину. Зараз ми привеземо сілу машину, як зарвали, каже, поїхали. Туди вже слідчі, і тут все. І так згорів ущент. Пілот, який був за рулем, так само згорів повністю. Перевозили якісь сигарети, були у ящиках упаковані блоками.
Далі до новин спорту. Вчора футбольний клуб «Нива» у четвертому турі другої ліги в домашньому матчі переміг ужгородську команду «Минай» з рахунком 3-2. Ти, коли ти виграєш 3-1 за 5 хвилин до кінця гри і ще не забиваєш пенальті, і потім через 2 хвилини пропускаєш, то, звичайно, що всі були на нервах, і ви самі бачили, що могли і пропустити в самому кінці. Ну, але сьогодні десь нам фортуна посміхнулася, тому що всі минулі ігри ніби і грали непогано, а десь тої фортуни не було. На цього дня у мене все. Більше новин дивіться о 17-й годині. Залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. До зустрічі!